через вогонь і воду. У Державній службі з надзвичайних ситуацій відзначили рятувальників, які врятували не одне людське життя. Зокрема, нагороду отримав Олександр Гвоздик, який цього тижня виніс із палаючого будинку маленьку дитину. На урочистостях побувала і наша Вікторія Крюкова. Так вітають у залі людей, які борються за кожне життя під час пожежі. Саме на цьому акцентував увагу міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, який особисто вручив нагороди вогнеборцям. Водночас рівень смертності від пожеж в Україні ще доволі високий. Проте міністр ставить конкретне завдання. Врятованих життів має бути більше. Я проаналізував питання щодо загибелі людей в минулому році і за останні 10 місяців цього року. Порівняно з ДТП на дорогах, це одні з найбільших цифр. Так, ми говоримо, що від вогню протягом 10 місяців цього року загинуло 1441 особа. І це питання, яке є ключовим показником, з яким нам потрібна боротися. Про Олександра Гвоздика країна дізналася завдяки відео в мережі про ліквідацію пожежі в одній із столичних багатоповерхівок. Там з полум'я евакуювали 30 людей. Та найбільше користувачів інтернету вразив вчинок рятувальника, який вирішив віддати свою кисневу маску маленькій дівчинці, завдяки чому вона змогла вижити. Заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін подякував вогнеборцеві за чуйність, зателефонувавши йому скайпом. Дякую вам. Хоч ви себе героєм і не вважаєте, але мимоволі сьогодні ви стали героєм дня. Впевнений, що цей випадок не прийде поза увагою не лише нашого суспільства, але й керівництва Міністерства внутрішніх справ. Під час урочистої церемонії Олександр Гвоздик отримав заслужену нагороду з рук міністра. Каже, що про себе тоді навіть не думав. По-перше, рятувальна служба – це заключається в гаслі, яке складається з трьох слів – це запобігти, допомогти і врятувати. В той час, коли я віддав маску, це було одним із завдань, як врятувати життя дитинки, винести її на свіже повітря і забезпечити цим її життя. Проте не обійшлося і без причухану, який отримали керівники Київської обласної служби ДСНС. В їхній бік полетіли запитання про фактичний саботаж роботи. Я хотів би вас спитати, а чому з 2015 року у нас не побудовано жодної повноцінної аварійно-рятувальної частини, в той час, як ми бачимо, що регіон Київщини, міста-супутники дуже активно розвиваються, будуються і так далі. Не дочекавшись зрозумілих відповідей, перейшли до конкретних заходів щодо покращення служби. Зокрема, йдеться про збільшення пожежної авіації, створення добровільних дружин пожежної безпеки. Йшлося під час урочистостей і про збільшення зарплати, запобігання корупції та залучення нових співробітників задля омолодження кадрового складу ДСНС. Вікторія Крюкова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».